Один з найактивніших вулканів у світі прокинувся після 19 років спокою. На півдні Демократичної Африканської Республіки вже другу добу вулкан Нірагонго активно виплескує лаву. У місті Гома близько 2 мільйонів мешканців. У паніці тисячі людей хапали все, що могли, та тікали до сусідньої Руанди. Серед людей, що опинилися у небезпеці, є й українці, що знаходяться на території Конго у рамках миротворчої місії ООН. Більше деталей дивіться далі. Пізно ввечері у суботу прокинувся один з найактивніших та небезпечних вулканів у світі – Нірагонго. Більша частина лави розлилася на території національного парку. Цей парк – найбільший біосферний заповідник Африки та домівка для гірських горил, що перебувають під загрозою зникнення. Востаннє вулкан Нірагонго вивергався у 2002 році. Тоді лава знищила значні частини мегаполісу Гоми. На цей раз лава дісталася лише околиць міста. У паніці майже 3 тисячі людей спішно покидали свої домівки та тікали до сусідньої країни Руанди, яка відкрила свої кордони для біженців. Зараз лишився лише слід лави, що димить. Люди потроху починають повертатись додому. Вулканологи кажуть, місто Кібат у небезпеці. Вони не виключають нових вивержень. На схилах вулкана утворюються тріщини, і нові потоки лави, ймовірно, потечуть у південному напрямку, тобто в сторону міста з населенням 670 тисяч осіб. Унаслідок виверження вулкану загинуло щонайменше 15 людей. 9 загинули в аварії на вантажівці, коли лишали межі міста. Ще 4 – це ув'язнені, які хотіли втекти з в'язниці. І ще 2 людей згоріли живцем. Вулкан Нірагонго вибухнув у суботу 22 травня, налякавши багатьох. Вертольоти миротворчої місії здійснили розвідувальні польоти над кратером. Потік лави зупинився, проте ми продовжуємо пильно стежити за ситуацією. Із 2012 року в миротворчій місії ООН бере участь український військовий контингент у складі близько 160 осіб, який щороку ротується. Через виверження вулкану українських миротворців евакуювали. Командуванням загону було прийнято рішення про евакуацію особового складу, озброєння і військової техніки в безпечне місце. При переміщенні особовий склад діяв згідно з планом евакуації, затвердженим вищим керівництвом ЗСУ. Наразі відомо, що військовослужбовці у повному складі повернулись в базовий табір, перебувають в черговому режимі та чекають вказівок на випадок повторної евакуації. Аліна Гирюшта, новини «Правда тут».